У студії Мар'яна Басалига, вітаю. В Івано-Франківську евакуювали автомобіль у водія, якого суд позбавив права керувати. Це сталося надвечір 1 грудня. На вимогу зупинитися водій зреагував збільшенням швидкості. Після кількох хвилин переслідування водія заблокували та зупинили на вулиці Євгена Коновальця. Докладніше телефоном нам розповів речник патрульної поліції в області Микола Гурак. За кермом автомобіля сидів 19-річний франківець, якого суд уже позбавив права керувати на 3 роки. Раніше хлопець їздив під дією наркотиків. Цього разу юнак відмовився від огляду на стан наркотичного сп'яніння, хоча мав такі ознаки. На порушника винесли постанову за частиною 4 статті 106 УК УПК керування транспортним засобом особою, яка позбавлена такого права, і склали протоколи за невиконання вимоги зупинку та відмови проходження огляду на стан сп'яніння двічі протягом року. Патрульні евакуювали автомобіль порушника. Нове приміщення театральної школи ЖУБУПЕС відкрили у суботу в Івано-Франківську. Тепер постановки артистів зможуть побачити всі бажаючі, а молоді актори зможуть вийти на професійну сцену. Більше у сюжеті. Вихованка театральної школи ЖУБУПЕС Христина Ткач розповідає, що заняття відвідує з вересня. Каже, що зараз своє майбутнє. Заняття починається з того, що з нами вітаються і питають взагалі, як пройшов день і як взагалі. Після цього ми починаємо розминатися і може грати якусь гру. А потім проходить по-різному, наприклад, зараз ставимо виставу або готуємося до неї, ставимо якісь етюди. Актор-викладач театральної школи ЖУБУПЕС Ігор Захарчук каже, що на сьогоднішньому святі відзначить дві події – четверту річницю школи та відкриття студії у новому приміщенні. З діючим репертуаром у нас є вже близько 6 постановок. І діти будуть мати змогу кожної неділі виходити на професійну сцену і грати виставу для дітей свого віку, для дорослих. Зараз у театральній школі є 90 вихованців віку від 3 до 19 років. Викладач Таїсія Люта розповідає, що іноді робота з дітьми є непередбачуваною. В кінці, коли зроблена робота, ти зі здивуванням помічаєш, що там, де тобі здавалося, що навіть безперспективно, виявляється, є якісь зрушення. І це надзвичайно приємно, після цього хочеться жити і хочеться щось робити. Таїсія Люта каже, що з нового року планують організувати вистави казок для маленьких глядачів, а також для старшого покоління. Ольга Клим, Андрій Шостикевич, UA Карпати. Спортсмен з Івано-Франківська Андрій Лапко переміг на дистанції 21 кілометр у зимовому трейловому забігу, який відбувся вчора на Тернопільщині. Участь взяли 143 бігуни з Тернополя, Львова, Хмельницького, Києва, Житомира, Івано-Франківська, Луцька, Одеси, Рівного, Дніпра та Кривого Рогу. Вони бігли маршрутом, який пролягав через ліс Кутківці та Пронятина. Вік півмарафонців від 8 до 63 років. Докладніше у сюжеті Богдана Буденчука. Учасники з забігу реєструються. Є основні дві дистанції – це 7 кілометрів і 21 кілометр. 7 кілометрів – це одне коло цим Кутківецько-Пронятинським лісом, а 21 – це три кола з пробіганням через зону старту-фінішу. Вони відрізняються, насправді сюди бере менше участь людей, які взагалі вперше бігають. Тобто це люди, які вже тренувалися, які просто, може, перший раз беруть участь, але вони тренувалися в холодну пору і не один раз. Є якісь нюанси щодо підготовки, щодо одягу. І насправді це такі люди, які орієнтуються, на що вони йдуть, і орієнтуються, що буде складно, буде холодно. Дистанцію 21 кілометр бігли 94 учасники. Першим дистанцію пробіг спортсмен з Івано-Франківська Андрій Лапко. З часом 1 година 34 хвилини 44 секунди. Траса чудова, дуже сподобались ці горби, які межують з ямами, спусками. Дуже чудова траса, хороша конкуренція. Два круги у мене був суперник, ми бігли крок-крок. Вже десь не вистачило моєму супернику десь на третьому колі сил. Дуже великі горби, тому я думаю, що десь трішки його підсадило. Восьмирічна Олександра Черевак – наймолодша учасниця змагань. Бігла 21 кілометр разом із батьком Романом. Її час – 3 години 7 хвилин. Було важко, дійсно, було дуже важко. Просто було там 7 кілометрів і 21. Такої золотої серединки не було, там 15 кілометрів. Ми вирішили спробувати стати на 21. Вирішили спробувати свої сили, чи ми здатні пробігти, чи ні.
Це поки всі новини. В студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин у прямому ефірі дивіться о 13:30. На все добре.